Всіх вітаю, я Фін, ви на каналі Марлет. Сьогодні сухий подкаст і в нас цікавий гість, наш товариш Кирило. Кирило – голова Міжнародного благодійного фонду «Всі вдома», власник і тренер Crystal Fitness, також блогер Twitch і YouTube проєкту «Всі тренуємось». Привіт-привіт. Сухий подкаст, ми дегустуємо сухпайки всіх армій світу і спілкуємося з цікавими гостями. Поїхали. Меню ти вибирав сам. Це меню номер 11, МРЄ, наших партнерів і друзів Сполучені Штати Америки. Давай, тебе є ніж? Так, ножа з собою немає, на жаль. Ну, якщо там є що прочитати, володієш англійською, ні? Може щось там. Ну, можемо, але тут поки що особливо не прочитаємо. Тут виробник. Там виробник і все інше, але склад, я думаю, буде внутрі. А, ти давай розпаковуй обережненько. Не... Так, я так розумію, зверху, правильно? Да, просто зрізаю. До речі, порізався, ні? Так, да, порізався. Що він з двох боків? А, блін, це я тупанув. А це да. Ну, хоча... Блін, треба це. Першу домедичну допомогу провели. Марч, все нормально, все усунули, можемо продовжувати. Що, розірвати чи давай тоді вже? Все, давай я буду далі. Не треба у нас. Це нормально. Так, стандартна ситуація, у нас пакет в пакеті і там ще багато пакетів. Це ми викидуємо туди, потім розберемося. Ще раз я. Цікаво. Давай. Саме цікаве тут піца. Те, що ми прочитали до, є. Ух ти. Тут вже бачиш, що тут є. Давай просто спершу. дивися, що Да. перше в руки потрапляє, ти й кажи в тебе тут. О, тут одразу піца слайс і чіз. Це основна страва наша піца. Тут у нас 10 жирів. Я дивлюсь, є вуглеводи 38 грамів. Цукрів мало. Тобто і ще 10 грамів протеїну. Нормально? Так, нормально. А скільки загалом вага? Написано, що 270 калорій, одна порція 88 грам. До речі, ти як тренер, 270 калорій – це багато, мало? Ну, тут що? треба дивитись знову ж по вуглеводам. Тобто тут нормальна така порція вуглеводів, більш-менш. Ну, не скажу, що багато прям, але вони є, скажімо так. Трошки є білку, трошки жирів, тобто збалансоване харчування, але ну, цього маленького пакета не буде достатньо. Не буде. Для великого хлопця. Для хлопця із Техаса, да, який привик до Ну, барбекю. я так думаю, що там ще додасться. Да. Галети, тобто не галети, це крекери. У нас такі вже схожі були. Крекери. Тут 170 калорій. Загалом, 170 до речі, давай тоді прикинемо, скільки в цьому раціоні в нас є калорій. Тут в нас є картоночка, де має бути щось такого написано, але дивись, я не бачу. калорії це не головне. Головне це БЖВ завжди. Що це таке БЖВ? Білки, жири, вуглеводи. Тобто по цьому треба дивитись. І ось тут 28 грамів вуглеводів, тут знову є 4 грами протеїну і трошки жирів, 5 грамів. Да, бо можна в сухпайок тоді багато цукру покласти, і це буде багато калорій, а по але суті ж ми нічого. одразу ми отримаємо швидку енергію, але потім, якщо буде багато цукру, буде лінь. І я думаю, що теж буде хотіти спати і все інше, що це не дуже класно буде. Угу. Головне не кількість, а як вони будуть організмом усвоюватись, правильно? Да. Так, це в нас цікава штучка. Як ти думаєш, що це таке? Схоже. Я спочатку подумав, що це сік якийсь. Але бачу, що тут мало. Близько до соку. Теж Це типу пюре? пюре. Давно ти пюре? Дуже давно. Apple соус, до речі, написано, але це таке пюрешка. Подивимося, солодка вона не Тут солодка? солодка, да, вона солодка. Тут 28 грам цукру.
Тобто із 28 грамів саме 18 грамів прям цукору доданого і 41 грамів вуглеводів. Ну все, і там тут більше нічого, крім вуглеводів, немає. Оце якраз прості вуглеводи, це як десерт буде. Так, у нас далі теж солодкий йде. Це у нас. Ух ти, нічого. Це те, що ти любиш. Зазвичай пригощаєш. Це як коли протеїнові батончики, Так, так так. Клас, 270 грамів. А ну, подивимося по складу, це цікаво. У нас тут 47 грамів вуглеводів. Ну тут є сахари, да. Тут теж дуже багато простих є цукор, 18 грамів цукору на 47 грамів. А так багато вітамінів я бачу. Тобто, ну, це такий вуглеводний батончик більше. Вуглеводний. Але я думаю, що, ну... А що в енергетичному батончику? А це і є енергія. Вуглеводи – це і є енергія наша. Тобто ось так. Ну, якщо це брати якраз, ну, ми ж розглядаємо саме для бійців сухпайок, то це дуже добре. Це дуже добре, він якраз дасть енергію, дасть все. Чанкі пінат батер. Це батер, це масло. Так. Це арахісова така паста, можна сказати. Це гарний такий набір жирів. Бо ну, я навряд чи, я думаю, що військові вживають жирі, якісь там не можуть піти там зробити собі горішки, нарізати авокадо чи ще щось. Або запікти стейк з риби, з лосось. Я думаю, що хочеться цього, інколи навіть є така можливість. Головне, щоб не було ніякої алергічної реакції, так як ми знаємо там з попередніх випусків, якщо це оріхова паста. Що буває, да, у вас? Так, у нас був гість, у якого дуже реакція. Він, може, не перший в житті, але, здається, ну, давно не куштував арахісову пасту. Так. Тобто моя історія з ножем не сама топова? Ні, у нас суїциди були часто. Реакції не було. Не було? Ага. Або ми про неї не знаємо, вона була, але пізніше. Так, Oatmeal чоколад чанк кукі. Кукі печиво, да? Ну так, я думаю, тут теж буде багато вуглеводів, так і є, і половина цукорів. Так. Трошки є білку і трошки жирів навіть є. Із-за того, що шоколад. А? Вівсяний шоколад? Так. Ну, калораж тут такий буде нормальний. Тобто це якраз на великого такого дядьку. Ну, як на тебе, напевно, да? Засоби черпання, це вже, понятно, ми бачили. Каву. Нічого собі. А ні, це лимонад. О, лимонад Лимонад попробуємо. є. А ну ти в напоях розбираєшся, там, Клас. якщо щось може в складі знайомий побачиш, то скажи. А тут, до речі, оцей лимонад, він без цукору, тут нічого такого немає. Це, я так розумію, просто щоб більше для смаку водички попити. Тут бачиш, тут 0 цукору і всього 5 грамів вуглеводів. Тобто загалом нічого немає. Навіть от, тут написано Total Carb 2 грами. 2 грами всього. Вуглеводів. Тобто це просто для смаку, але це класно. Ну, Лимонадіка хочеться випити. Ну, багато всяких. Це тут і так цукору достатньо, так що це дуже гарно, що в лимонаді немає цукру. розігрів. Можемо затестувати. Це ж розігрів. Пакетик, туди водички додаємо, Нічого. кладемо туди, можемо піцу покласти туди. Ну, ми ще оглянемо зараз різну мілочуху, яка тут у нас окремо в пакетику. До речі, Red Pepper є для любителів погострішого. Так, і висипаємо, подивимося, що нам підготували. Ще додатково це витирати руки, туалетний папір, чай, кава. Це навіть Кава ще, жуйка, навіть є, американська жуйка. клас. Я завжди люблю поїв і жуйку. От Попадався судо. M&M's. M&M's був, да. Так що тут Кава, да? Кава, так. Це сухе молоко, щось такого, да? Це Вершки, як кава, вершки. вершки, да. Да, вершки, І ну, цукор, да. сіль із zero калорія світнер. Що це таке? Це фейк шуга, типу, як Да, заміна це як цього. хто цукор не їсть. Цукрозамінник. Ну що, давайте Ну, тоді. я скажу так, прям прикольно. Такий склад дуже гарний. Ну, в плані того, що я бачив до того, там стандартний, це прям прикольний сухпайок. Американці Поїхали. Зараз ми скористаємося цим чудодійним пакетиком, підігріємо піцу
щоб вона смачніша була. До речі, можемо підігріти енергетичний батончик, або, я думаю, що не треба, тут достатньо буде тільки піцу. Судя по інструкції, нам треба буде зараз розірвати його зверху. Нічим не пахне. Хімія. Ти взагалі що, куштував вже Жодного якісь... разу. Жодного разу? Ну, чудово. Відразу по-багатому будеш американський куштувати. Мені Бо загалом цікаво, як це працює. більшість знайомства з сухпайками це було з сухпайком нашим, Да. вітчизняним, да, української. Але тут багато, звісно, ніштяків. Зараз ми спробуємо якось вмістити. Розірвали, беремо кусочок нашої піци, запихаємо сюди, всередину. В пакеті, да? В пакеті, да. Тут буде хімічна реакція, все. Просто додай води. Цікаво. Я думаю, що екстесів нам більше не потрібно, нічого в нас не буде горіти тут, диміти. В тебе, до речі, тут Є пожежний. є пожежна. Ми будемо тоді довго говорити, що ми підкаст виписали і тут трішки задиміли. Скільки тут водички, до речі? Ну, не знаю. Ні, 2,50. Небагато, так? О, тут написано do not overfill, а я вже overfill, коротше. Ну ладно, сподіватимемося нічого. Закручуй. Я, коротше, з водою переборщив, так що зараз Клади на бок. На вже гаряче. Да. Хоч... Нічого собі. А ми тоді, давай тоді підготуємо для себе напої якісь, так? Угу. Все. Ми тебе сьогодні будемо пригощати безалкогольним пивом. І воно, до речі, zero stress. Так що, якщо ти стресував останнім часом... Я ти... думаю, ми всі стресуємо багато. І я зараз теж починаю стресувати, бо воно трошечки хімією всякою підпахує. А ми... Воно димить. Воно димить чи парує, да? Димить. Димить. Або парує. Тихо, тихо. Заховайся сюди. Не треба нас лякати. Зараз точно приїдуть пожежники. Та ні, ну не стільки, воно так не буде. Там, щоб пожежники приїхали, прям треба, щоб, знаєш, так пішло. Так, ти будеш пиво пити, а що я буду? Водичку пити? А ні, а ми тобі зробимо енергетичний коктейль від мене. Енергетично. Що ти подати? Ось всі баночки. Да, всі баночки. Зараз ми продовжуємо чаклунство, експерименти з хімією всякою. Так що зараз буде ще цікавіше. Да? Більше порошку, більше води. Так, Да, давай, бери. Кирило, як тобі наші стакани? Ти як оцінюєш? ну, мені дуже Креативність. подобається сам дизайн. Мені дуже подобається ваш птах. Загалом, ну, я знаю, що військові дуже люблять енергетики. Дуже люблять, більшість. Але в енергетиках є величезний мінус. Вони дуже б'ють по центральній нервовій системі, там дуже багато кофеїну, від них трясе. А нам, ну, що треба? Що хочуть отримати військові? Просто енергію. Енергію і свіжість. Щоб не трясло, не було проблем з тиском і з усім. Тому кофеїн ми поки прибираємо. І робимо, це мій авторський буде коктейль. Ми беремо спочатку цитрулін, ось такий. Не обов'язково цієї компанії, але просто кажу, амінка-цитрулін. Вона нам що дає? Вона загалом для спортсменів, вона пампить, тобто розганяє кров. Ми кладемо одну порцію. Вона дає витривалості, вона не дає закислятись м'язам. Тобто для військових це теж гарно, коли там ти несеш якийсь автомат, наприклад, або ще щось, ну, в тебе все одно закисляються м'язи. Піровиноградна кислота, да? І вона оце от прибирає. Потім ми кладемо трошки бета-аланіну. Але тут треба розрахувати, скільки, бо бета-аланін – це така
Це теж дуже гарна амінка, вона дає теж багато енергії. Але є момент. Є момент такий, що від неї відбувається поколювання. Якщо ти не розрахуєш з порцією, то в тебе буде як током, знаєш, бігти таке буде. Може в долоньках, може десь в сідницях, може З десь потом, де завгодно. Да. І оце треба дуже розраховувати. Її от в мене не всі люблять цю амінку, бо ми часто з першої дози не розраховуємо на людину. Дякую тобі. Я сьогодні повернуся пітним з залу, щоб Ні, ну я розрахую. Тут нам треба, тут у нас порція це 4 грами. Я думаю, оце десь 4 грами. а воно хоч на сечову-вільну Ні, систему не все впливає? нормально, нічого не буде. Це дуже корисно все. Тобто це звичайні амінки, це всі можуть їх просто отримати. Так, далі, ну, про цю добавку ми всі знаємо, це креатин. Да. Це креатин. Людині просто треба 5 грамів на день. Теж дає витривалості. Може трошки там заливати водою, але це зовсім трошки, це практично не видно. Люди думають, що воно прям так заливає дуже сильно, але такого не відбувається. Далі ми кладемо аргінін, таурин, це загалом топово. О, таурин це те, що Це теж і аргінін теж часто заходить в енергетики. Чому аргінін дуже гарно ще у нас на судини, він чистить судини. Ну, у аргініна є маленький мінус, він трошки знижує тиск. Тому його класно, наприклад, ти випив. Ну, наприклад, ти випив кави. Чому от в енергетиках аргінін використовують? Тому що ти каву п'єш, ти звищуєш тиск, а тут понищуєш. І все. І воно, А якщо в і там енергетиках енергію кофеїн і аргінін, то а воно так і є. Вони цей, але просто в енергетиках мінус який? Кофеїна дуже величезна доза. Тобто ти з цим можеш випити просто еспресо або американо, і цього буде достатньо. В тебе буде купа енергії. Ну і остання банка це ЄА буде ось така. Це у нас 9 незамінних амінокислот, які є в складі білку, тобто білок складається з тих 9 незамінних амінокислот. Якщо в БЦА у нас 3, тут 9. Тобто ми тут запускаємо спектр росту м'язів, і в нас є матеріал для росту м'язів. І вони вже ферментовані, тобто не треба організму щось виділяти під них, щоб там переробити їх і все інше. Все, і ось такий коктейль виходить. Я по смаку не скажу, що тобі сподобається, я думаю. ну дивися, мене і так вже називають таблеточка, бо я п'ю пігулок дуже багато. Ще й порошочки почну п'ють, аргініни, креатини, то Ось я для тебе приготував ось таку модну трубочку, а це щоб розмішати. жаль, що парасольки немає. Заливаємо водою. А я по чуть-чуть? Та просто заливаю. Ми потім розмішаємо. Повний Як тобі стакан, зручно. так? Да. Він бачиш, який гарний. Можеш вже розмішувати потроху, щоб Оп. щоб ото згори цей не було. Щоб не було грудочок. Да. Але вони трошки будуть все одно. Трошечки. Ух ти. Ну, взагалі, ти із трубочкою вгадав. Ти знав, що воно буде рожевеньке. Я так і зрозумів. Але пахне гарно ягодами. Я думаю, глядачам більше сподобається мій, звичайно, коктейль, так скажемо. Ну, дивися, я Але в тебе виглядає дуже так прям модно. модно, да, особливо. Так, ну тоді я пропоную почати нашу бесіду і вже, напевно, наша піца підігрілась. Давай. Мені цікаво, що ти скажеш. О, я буду, як мене вчив сомельє спочатку. Ну, такий виражений, дуже хімозний. Да, Якщо є запах, таке. да? А знаєш чому? Тому що загалом кожна порція розрахована на просто, що ми одну порцію закинемо чогось і розмішаємо. Тут багато без смаку я спеціально взяв, щоб не було концентрації багато. Але все одно буде. Ну, мені ще подобається ця піночка, така вона нагадує на якийсь, типу твій напій. Зараз. Ну і да, і така, не знаю, ягідка така якась. Я не знаю, чи чорника, чи щось такого. Да, там по смаку, якщо брати, там у нас лимон, він суто кислий, і там ягоди, вони солодкі будуть. То воно повинно більш-менш ще бути. Максимально солодке, до речі. Да? Дуже солодке, як на мене. Але після цього такі і кисленьке доганяє Да, тоді. я скажу. Спочатку солодке, а потім кисле. Цікаво. Ух.
Ну таке дуже концентроване. Я розумію. Я хотів сказати спочатку як лимонад, але ні, не як лимонад. Але як... цей коктейль ми завжди вживаємо. До мене приходять гості, ми перед тренуванням його завжди вживаємо. А до речі, під час чи після? Перед. Перед. Ну, дивись, він же дає найбільше це енергії. У нас зараз було завдання зробити максимально енергетичний напій, який не буде тебе якось трясти і все таке. Не чіпає твою нервову систему, а навпаки допомагає. Допомагає. Буду Але сподіватися. мені цікаво, от коли ти вип'єш, чи будуть в тебе ознаки цього. Чи я захочу швидко спуститися і соточку прийняти на груди, віджати пару разів, да? Можливо. Так, давай тоді. Так, давай я спробую. Да, давай. А це в мене що? Це в мене. Це в тебе не. Ти мені енергетичний, а тобі заспокійливий. Добре. Zero стрес. В день, звичайно, незвично, знаєш, пити пиво. Ось так. Але воно безалкогольне. Ну і воно тонізуюче. Плюс же ж. Воно дуже цікаво. От знаєш, на що нагадує? Як будто от ми взяли пиво і розмішали з мінералкою. От приблизно такий смак. Давай мені тоді миску. Будемо викладати. І ми почнемо нашу розмову. Я тебе не досить давно знаю, але я пам'ятаю дуже добре наше перше знайомство. Чи ти пам'ятаєш, чи ні. По цій грязюки, я пам'ятаю. Комічна теж історія. Це осінь була чи зима вже? Напевно, зима. Сіро, грязько, мрячно, як то кажуть. Ви приїхали до нас. У нас знайомий наш пілот сказав, що хлопці, давайте приїдуть волонтери. Я тебе тоді взагалі не знав. Ну, привезуть дрони, треба місце для передачі. І ми за цих допомоги ми запросили до себе там в курятник невеличкий. Да? Запросили, пригостили чаєм. Ти був із колегами, які приїхали. Це твій маршрут. Чай ми запам'ятали надовго. Звичайний такий солдатський чай, чорний, хороший. До речі, я ж попередив був, що він міцний чай. Да. Але ми не очікували, що настільки міцний. Хоча я... Да, міцний чай, енергетичні батончики і все, поспілкувалися. Ви тоді далі вирушили по своїм справам. А скажи, будь ласка, ти зараз менше, я так розумію, відвідуєш військових? Зараз більше пересилаємо, бо загалом з того моменту в нас була більша команда. Зараз вона згодом стала набагато менше. Тобто людей стало менше в фонді. І виходить так, що загалом, в принципі, це все відвозить це 2 людини. Угу. Ну, часу дуже багато на логістику відвезти, привезти. Да. Бо тоді ви по маршруту рухалися, заїжджали. Ми хочемо це відновити. Є такі думки, теж відновлювати поїздки. Але ми будемо відновлювати поїздку саме перед передачею машин. Тобто будемо вести машину і одразу все інше. Туди. Ось так. Але коли машин не буде, будемо просто так же і передавати. А розкажи тоді історію, якщо ти пам'ятаєш, таке саме цікаве, що ти передавав, або там незвичне якесь місце, де вас зустрічали, або просто якась історія кумедна, цікава, або яка може навіть сумна, якщо хочеш, розкажи. Та було багато. Найбільше мені запам'ятовувалося якраз, коли я сьогодні трохи розповідав за це, те, коли ми зустрічались перший раз з вашою бригадою, коли ми познайомились, тобто бригада тільки була заснована, якраз йшла підготовка до контрнаступу. Тоді ще такий запит був цікавий. Треба було все від технологічних засобів до загалом організації штабів і всього. Тобто організація офісу, це стільці, це комп'ютери, це все інше. Окрім, ми везли буса, ми везли купу всього. Там, я пам'ятаю, Мавіки везли, Mavic 3T везли, теж Мавіки 3T тоді були, як і вони, зараз, в принципі. Да. І багато чого. Я пам'ятаю, по-моєму, пару тепловізорів везли. У нас тоді маршрут полягав там через десь 6-7 бригад. Ми їхали, і ми заїжджали через Харківську область, туди, оце все зверху, потім поїхали Краматорськ, Слов'янськ. В Краматорську нам передали, зателефонував притулок київський і каже, заберіть котиків. Нам не сказали, скільки їх буде, цих котиків. І коли ми приїхали,
Ще так виявилось, що коротше, поїхала моя клієнтка за кермом, так як нас все зірвалося і треба було швидко автівка. Я загалом дуже вдячний людям, що отак от можна просто зранку зателефонувати. Є такі люди, які просто кидають роботу і кажуть, якщо треба допомога солдатам, це дівчина молода, просто от набере, все кидає, типу, і каже, добре, я буду їхати. Притому на своїй новій машині. Ну, туди на Донбас, це бруд, ми її завантажили, там вже не все таке чистеньке, як завжди для військових, ну там обладнання і все інше. Ми під нуль завантажили її машину, і вона з нами оце десь 2-3 дні мандрувала повністю по всьому фронту. Значить, починаючи від Харківщини, потім Донецька область, потім ми вже приїхали туди більше до Запорізької, ну там посередині що було. Да. Якраз до вашої бригади. І котиків врятували? Відвезли? Котиків врятували, але з котиками в нас є багато відео, де ми їм постійно їх купали. Це було у зупинок 5-6 штук. Відвезли потім. Я ще вночі приїхав, вночі притулок не працює. Телефонував дівчатам, щоб вони в комендантську виїжджали, типу, відкривали цей притулок, бо куди мені котиків подити, 13 штук було. Але до вашої бригади, якраз коли познайомились, ми дуже ярко заїхали з купою котів, з купою всього. Ну, якщо поспостерігати за тобою, за твоєю волонтерською діяльністю, то там і ви до притулків там возите туди допомогу, правильно? Да, у нас є в Британії воно 2 рази на рік іде. Це як чемпіонат світу для собак, можна так сказати, виставка така. І на цій виставці ми теж представлені. У нас є волонтер, який в Британії, це дівчина, її Іра звуть. Вона там теж постійно щось збирає, постійно проводить якісь акції. Оце вона теж якраз включно для цього проводить акції на цій виставці. Там і донатять на військових, і якраз там дуже багато представників саме з компаній, які просто кормів для собак і всього іншого. І вони самі підходять, кажуть, нам не треба ніякої медійки, нічого, хочемо передати допомогу вашим притулкам. І ми, наприклад, викладаємо там, мені просто дуже подобався в Макарові притулок, він величезний, він був обстріляний, коли окупація була Макарова, і там дуже багато згоріло, там, якщо я не помиляюсь, там 300 котів згоріло. На той момент, бо їх там з градів обстріляли весь притулок. Він посеред лісу знаходиться. І зараз в них дуже багато всіх, в них там і лиса є, і коні, всі, хто прибувається там з лісу, вони всіх, в них всі в притулки. Дуже багато котів, собак, і ми намагаємось постійно допомагати, там Олеся постійно, дружина, збирає. І оце їздимо теж туди, допомагаємо. 2 рази на рік у нас прям величезна поставка оцього з Британії йде кормів, але в більшості ми все одно допомагаємо військовим. Тобто я завжди кажу, я коли відвезу, ми покажемо цей, і одразу виникають питання у всіх притулків, давайте, а можна якось до вас звернутись? Я кажу, вибачте, але не можна, бо у нас основна діяльність – це військовий. Це просто так, із-за того, що ми на той акції збираємо, ми беремо, трошки допомагаємо і тваринам. Перейдемо тоді вже безпосередньо куштувати те, що для нас підігрілося в цьому чудовому пакетику. Аромати, звісно. А ще є у нас, до речі, крута історія, я згадав зі стріму. Ми колись з Берлінго поїхали на полігон тестувати дрони наші. Коли ми перші діатони завезли з Китаю, поїхали тестувати їх з пілотами. І я кажу, а можна стрімчик запустити, але я так на дерева просто направлю, там поля і дерева, щоб нічого не було, не попадало в кадр. Вони кажуть, давайте, можна, якраз будемо збирати. І ми оце збираємо, і тут такий величезний вибух, прям такий грибом в сусідній посадці. І тут крики, от зайде стрім, прямий ефір, крики, вимикай, все, ми вимикаємо. Вони їдуть туди, вони думали, що реально нас спалили. Але виявилося, що то просто підривають снаряди, які прилітали, це не розірвані, це просто йде.
Це теж було так просто капець. Воно на стрімі всі питають, тобто воно вимкнулось, і чат далі біжить, і всі питають, що там, все добре. Такий був дуже класний екшен. Тоді перейдемо, бо піца наша стине, а її треба їсти. Ще обережно розпакувати. Я вже ножа свого десь дів, до речі. Але нічого страшного, воно розривається руками непогано. Да. Виглядає, звісно, не схоже на піцу, яку ми уявляємо собі. Це більше як якийсь пирожок. О! Пахне вона гарно. Так, у нас, давай зараз покажемо. Ну, пахне спеціями, багато спецій. Да, ну пахне як піца прям. Все. Там в тебе є ложечка або руками, як тобі краще і зручніше, так і можеш ти- відпрацьовувати. Можемо розрізати навпіл. Можемо розрізати. Тільки ти, напевно, прибрав мій ніж. Все, у нас зміна ножа. Той вже загубили на рівному місці. Бери шматочок, тоді будемо спасати камеру нашу від перегріву. А так виглядають. А ти батку не міня. Я вже буду напої з сиром там додавання. Це вже мій авторський коктейль, я переавторів. Так, ось це четвертинка, давай тоді. Давай. Бац. Це просто коржик, По чи смаку там так всередині собі. є? Непогано, непогано по смаку. Воно смачно. З врахуванням того, що ти десь сидиш в лісі, блін. Ну, це прям круто. Дуже цікаво. Солоний сир. В залі я так ще не сидів, щоб піца і пиво були. Звичайно. Основну страву ми скуштували. Доволі цікаво. Давайте переходимо інше, що у нас там. Що ти хотів би? Ти хотів би все зараз, да? Усю. Ну, мені цікаво спробувати оцей батончик. Ну, давай тоді з батончика почнемо, да? А просто дивися, крекери, там же ж у нас пюрешка є. І ми пюрешку Да, із да. крекерами Ось і сюди. Оце якраз... можна замішати. Да. Да. Давай тоді розріжу, а ти мені розповіси, тобто ти, точніше не мені, а всім нам розповіси свою історію, чому ти почав волонтерити, коли це сталося, і яка мотивація у тебе особиста, може є, можеш поділитися. Да. Ну, загалом я родом з Донецька. Коли все починалось, ну, я був проукраїнських настроїв в Донецьку. Коли все У починалося? 2014 році, давайте так скажемо. Це починалося вже в 2014-му. Я попав в чорний список, як і Олеся, в цій республіці. Нам треба було якось виїхати. Там ми дуже важко виїжджали, там дуже довга історія. Я думаю, що це можна окремий підкаст про це записати, бо це як якийсь фільм був, коли ти встаєш і ти не розумієш, де ти знаходишся, в якому місті, бо все просто помінялось дуже сильно. Люди зараз не розуміють, а тоді вони взагалі дуже мало... Да. Ну тут навіть не в тому, коли були захоплення, ну, було реально страшно за людей, які були патріотами саме України, бо до більшості приходили вночі, скажімо так. Тобто були списки, і по цим спискам постійно вночі працювали. І чому вночі? Тому що ми, тобто кожна людина, вона окрема. Тобто ти приходиш додому і спиш, все. І от якраз в цей момент ти Вразливий, ти вразливий, да, бо ти сам. До тебе приїжджає бус і все. Ну, тебе викрали і до побачення. І приходилось, я Олесю одразу вивіз, коли вже пішли погрози. У Олесі було десь дзвінків 150 на телефон. Я викинув її сімку, кажу, тобі треба виїжджати. Ну, це так, давайте кратко, бо я ж кажу, довго будемо розповідати. І потім ми виїхали, я був дуже радий. Ну, я ще 2 місяці десь прожив сам. Потім домовились, як мене вивезти, мене вивезли. Я був дуже радий. Я коли перший блокпост українських військ побачив, я там так був радий, що просто капець. Ми там всі, я вийшов, в наші банкомати нічого не працювало, я одразу гроші зняв, всім цигарки купив, максимально.
І коротше, ну і отак ми переїхали. Спочатку поїхали в Бердянськ трохи, потім ми поїхали далі до родичів в Чернівці. Родичів бачив один раз, це так кратко. І родичі дуже класні в мене виявились. Вони нас приютили і кажуть, взагалі живіть у нас. Я кажу, да ні, ми не можемо так. І потім переїхали до Києва. Ну, і в Києві почали жити, потрохи допомагали теж армії. Ну, не скажу, що настільки, як зараз. Тоді ще не був це прям спосіб життя, так сказати, бо ми самі приїхали, воно ще не розумієш, ну, треба було трошки стати на ноги, ну, нічого немає, ми все там покинули, тобто ми почали життя з нуля тут. Там був і бізнес свій, і дома, квартири, і все інше. Все прийшлось кинути. І потім тут, оце ж коли почалося повномасштабне вже вторгнення, виявилось так, що на 5-й день мені позателефонували родичі з Чернівців. Кажуть, що ви там сидите, ну ти коли дитину думаєш вивезти? У мене є маленька донька. Каже, ну ти там можеш сидіти, ну ти дитину та привези до нас, типу, щоб їй було безпечніше. І я вивіз її туди. Поки їхав, мені зателефонували мої знайомі і кажуть, у нас там, коротше, йде дуже багато волонтерки з Турції. Дуже багато, але гарної волонтерки. Є така як китайська Турція, а є там 5.11 і все інше. От там була гарна. Ну, вони кажуть, у нас величезні проблеми. Половина на кордоні пропадає. Да, на жаль, є і такі у нас люди, всяке буває в країні. І кажуть, ти можеш з цим щось зробити. Ну і оце ми починаємо все робити. Я розумію, вони мені сказали, об'єми невеличкі. Коли я побачив фуру повну, я зрозумів. Для когось невеличке, да, для когось. Що об'єми дуже великі. І там вийшло так, що ми з Олесією працювали. Я пішов в штаб Азову одразу, в Чернівцях. Кажу, така ситуація, у них там 2 дівчинки, всі на війні, всі поїхали, хлопців взагалі немає. Я кажу, мені б якесь приміщення, бо мені ніде цю фуру розвантажувати. І десь, я кажу, я б щось оплатив. Вони кажуть, а давай безкоштовно, це ж для військових, ти це робиш для продажу. Я кажу, ні, просто волонтери складаються, щоб нічого не пропадало. Ми там вже домовилися, я ще пішов до очільника області, він підказав, як зробити так, щоб нічого не пропадало. І все пішло. Все пішло, нічого перестало пропадати, ми почали розкладати, все видавати, пересилати. Тобто нам волонтери, величезна купка волонтерів, плюс там 2 людини, на них все трималось, вони були в Турції в цей момент. І теж вони айтішники, вони просто безкоштовно це робили, тобто повністю цим займалися. В мене це зайняло як повноцінна робота. Тобто я виходив на роботу там в 8 ранку і уходив звідти там десь в 8 вечора, бо там такий, там об'єм просто такий пішов, що я не уявляю який. Там просто купа всього. І воно приходить ще по розмірам треба. Там форма, там були плітоноски, все, що стосовно там берці. Тоді ж з цим всім було проблема з початку війни. І воно прям йшло в таких. І я розумію, що я працюю, але мені хотілося ще окремо, ми тут в залі паралельно з цим зробили просто, я зателефонував клієнту, кажу, ти зможеш займатися? Візьми ключі. Він взяв ключі і він просто роздавав все, що тут було спочатку. А потім я скупував в супермаркетах все в Чернівцях, бо тут вже потрохи перестали завозити продукти, там не було для тварин чогось. І я сюди це все переганяв. Я пішов ще в штаб волонтерський в Чернівцях. Коротше, я був в шоці. Мені просто дали там телефон. Я не пам'ятаю, як його звали, по-моєму, Валерій. Я його просто підписав. Чи Вася водій, чи Валерій водій, я не пам'ятаю вже, як його звали. І все. І потім він возив це все на бусіку сюди. І ще там хтось там підключався, сусіди ще приїжджали. А потім я приходжу в цей штаб і кажу, а де Вася водій? А вони кажуть, який Вася? Це прокурор наш. Це він просто береться, каже, це людина просто сідає на свій транспорт і їде допомагати. Ти зараз це так з усмішкою розповідаєш, але я так розумію, це абсолютно нелегко було пережити. Нелегко. Ми зал відкрили, зал взагалі не працював. Тобто зал тут працював чи суто вже волонтерський штаб тут був, в плані того, що просто видавали їжу для тварин. Тут багато, весь район сюди приходив, тут були прям черги у нас в залі. І ми максимально намагались допомагати. Але потім, я кажу, треба ще військовим допомагати.
Я почав потроху шукати, виходити. На мене вийшли там знайомі з Німеччини. Вони кажуть, ми готові вкластися в тепловізор. Якраз до мене звернувся мій тут знайомий, який тут штурмував туди в сторону Чернігова, якраз вони рухались. Ну, коли з тої сторони, ще підходили туди під Борисполь. І у нас перша була закупка, це 5 тепловізорів. Я ще знайшов в Чернівцях дуже гарну людину, познайомився. Там хлопця, він, коротше, одразу при знайомстві мені каже, на тобі 5000 баксів, це від мене внесок. Я кажу, ти що, прикалуєшся, ти мене, ми з тобою 2 дні знайомі. Це ти даєш готівку, а вдруг я, погана, наприклад, людина, всяке може бути, але ні, так от дав. Ми почали, я ще вклав свої гроші, ще є у нас волонтер Вадим, який, ти його знаєш, я думаю, ти бачив Вадима? Він зі мною ж приїжджає. Да, до вас тоді. Да. І Вадим, це золота людина, він тоді теж свої гроші вкладав, він купу всього скуповував. Іра тоді теж з Британії теж скуповувала все, що можна було. Коротше, по формі, шоломи, все і пересилала. І ми оце все спочатку зі свома почали. Потім я підключив клієнтів своїх з залу, і воно все почало розростатись. І потрохи робив там репости, все інше. І воно розросталося. Наші перші поїздки почалися на Донбас. Ми вийшли просто самі, так як Олеся з Красногорівки родом, яка вже окупована і стерта. Оце Красногорівка, Мар'їнка, це для нас теж були такими рідними, можна сказати, містами. І ми туди одразу звернулись, там стояла на той момент на стиках 53-я бригада і 54-та. Ми до них звернулись і якраз цей. І оце наші перші бригади, яким ми почали допомагати. І ми купили Toyota Hilux пікап, все завантажили, там дуже багато допомоги були. Потім ще один рейстик нам передав купу пасок, ми на Пасху якраз їхали. Це перша наша була поїздка. Ми ще привезли оцих а там, коротше, рейстик віповський, там оці Пасхи, які коштують там по 2000 там і більше. Да. Ні, це тут київський, да. Все збиралося тут вже. Тобто я в Чернівцях керував, єдине, що там було дуже багато гуманітарки йшло, і я там пішов в генератор, ще там щось, бо там воно просто складалось по більшості, тоді ще не було таких прям... Трошки хаосу було. Так, було хаосу, так. Я бачив, де можна взяти щось теж, і там ми попросили під офіційний запит, тоді вже на нас почали робити офіційний запит, але фонду ще не було. Офіційно. Ми так просто їздили. І перша оця поїздка, ми пікап подарували, 5 тепловізорів, там, багато чого було ще. Там дрон Mavic, якраз перший везли. Для нас це було там прям дуже величезне. І я коли перший раз їхав, ми оце всі запити, всі вони дали величезний запит, такий, ми всі закрили. І я пам'ятаю, як зараз, як ми їдемо назад вже, виїжджаємо зі Слов'янська, там на блокпост. І, коротше, я такий кажу, все, місія виконана. І ти їдеш і вже думаєш, що все, ти на чилі можна їхати. І тут, коротше, в цей момент... Кажуть, ви там допомогли знайомим, це військовий з такої-то бригади, і понеслось. Ми поки їхали, там вже 3-4 запити прийшли. І з цього прям все почало розростатися, а потім долучився до нас Тремби, стрімери. Від нього дуже багато теж було допомоги і дуже багато залежить. І зараз це основа наших зборів. Ми зараз про це поговоримо. Давай тоді вже скуштуємо те, що ти дуже хотів скуштувати. Це ось воно такий вигляд має. Просто кусочок чогось. Але шоколадом дуже так пахне. Да? Шоколад... Ти як тренер, ти як сам спортсмен, шоколад корисний, не корисний? Що скажеш? Як сказати, дивлячись в чому. Звичайно, це прості вуглеводи, не завжди він корисний. Ми можемо брати з собою трошки на тренування, щоб не було погано, одразу глюкозу закрити. Це як цукор ж теж вуглевод. Ти, наприклад, можеш, я не кажу, що це прям, просто в більшості, якщо це брати спорт, ти ж хочеш виглядати підтягнутим.
то це не дуже корисно, скажімо так. Але всі просто хочуть щось солоденького, то ну, якщо брати, ну тут це чорний шоколад, я вже бачу. Це вже краще, ніж там молочний або там білий. Тут є з домішки всього-всього. Так, да, я бачу, що це такий. Ну, як я думаю, для енергетичний. військових глюкозка якраз це, от, ну, вона дуже добре З займає. ножа будеш брати. Обережно пальці. Да. Це вже мем такий буде. Мем. Ну, колись ти станеш знаменитим, я продам свій ніж із ДНК Кирила. Ну давай, що, кажи. Ну, смачний, дуже смачний. І дуже шоколадний, максимально шоколадний такий. Так, да, він шоколад, і внутрі, воно, знаєш, як схоже, воно там, я думаю, що це горіх, але воно як на кріспі якесь схоже. Бульбашки. Мені як грильяж трохи нагадує. Ну, саме по складу. Але мені подобається, Але смак гарний. що воно не карамелізований, такий нормальний, типу, це таке хрустить на зубах, але не дуже. Добре. Батончики часто використовуєш як Протеїновий? швидкий запас. Буває. Звичайно, якщо є час, то краще, наприклад, той же протеїн випити. Це краще, ніж батончик. Краще. Да. Але зручніше набагато просто. Да. Тебе. Але з точки зору психології, батончик теж класно, бо ти такий. Зараз от багато є там різних же виробників, там от кранчі пішли, зараз український виробник. Дуже класні по смаку. Це не реклама, але як є, реально дуже. У нас, до речі, по спорту почали українські виробники дуже сильно теж просуватись по спортхарчуванню. І це дуже класно. Так, давай тоді вже будемо, раз ти зацепив тему про блогерів. Ти ж теж є, ти вже блогер, ну солідний блогер з своєю аудиторією, вона не маленька, вона росте постійно. Ти вже досвідчений. Твоя тема це спорт, так? Да. Більшість. Ти під час цієї теми не тільки розкажеш людям, як харчуватися, займатися спортом, а ще інтерактиву додаєш. Розкажи взагалі про концепцію, як вона з'явилася, твоя от в голові це все і коли це сталося. Ну дивись, загалом. А я буду, якщо ти не проти, далі готувати, щоб Да, економити давай так, давай час. так. Добре? Да. Все супер. Загалом це все відбувалося так, що спочатку на нас вийшли якраз Філіп і Марія Тремби і запропонували допомогти в зборі на Mavic. Якраз тоді, я не пам'ятаю, для якої бригади це було, по-моєму, для 54-ї. І вони тоді зібрали, плюс ми допомогли ще з Херсоном, тоді пам'ятаєте, коли це от почалося все, коли водосховище це вийшло. Так, пам'ятаю. Дуже допомогли. І ну, якось так все разом. Потім Філіп запропонував, каже, в мене буде нескінчений стрім, будемо збирати, давай теж запити. І є така тема, давай, коротше, я буду тренування ще на нескінченому стрімі показувати. До тебе в зал прийду. Я кажу, давай. Я якраз давно хотів займатися. Він за цей стрім, до речі, дуже змінився. Ми місяць з ним займались. Тобто він кожен день просто не вимикав вже камеру, в нього ж це постійно. Він їхав з ІРЛ сюди, тобто тут проводили тренування. І потім, коли цей стрім закінчився, люди почали питати деякі, як цей, а як тебе далі? Ну, тобто можна якось подивитись чи що, ну цікаво, ну деяким стало цікавий цей контент. І Філіп каже, типу, а ти не хочеш канал створити? І я тоді створюю канал. І там, по-моєму, тоді там 30 або 40 людей підписалось якраз, ну, от з цього стріма, який були. Ну і це були перші глядачі. Все, Філіп уїхав потім відпочивати, я залишаюсь тут, він трошки мені допоміг з налаштуваннями, я починав з телефона стрімити. У мене виникла ідея просто стрімити і показувати, як ми тренуємось, все інше. Але не було досвіду і все не дуже виходило, скажімо так. Все не дуже виходило. Але я розумів, що дуже багато людей долучалось до зборів. Навпаки, мене почали дізнаватись на Твічі. Твіч дуже гарна платформа для зборів, бо люди в більшості, вони не просто пролістують, як ти Інстаграм, наприклад, викладаєш щось, люди просто пролістали і все, і ніхто не бачить цього. Там,
одна людина може щось А закинути. це там, які А цікаво. це прям. люди, які залучені. Ну, тобто, якщо це твоя аудиторія, вона буде залучена в усе твоє життя. Тобто, і це дуже класно. І тобто люди залучені, людям ну, дуже багато. Мені подобається український твіч тим, що людям, ну багато хто, не всі канали, але більшість каналів пояснює, що в нас в країні війна, нам треба допомагати і все інше. І тобто, і допомога реально дуже велика з твіча йде. Ну і щоб залишатись на цьому, як постійно, можна сказати, в трендах, щоб тебе бачили, щоб знали в твічі, мені все одно треба було якось стрімити, з кимось колабитись і все інше. Бо по-іншому теж, ну, я якщо випадав, в мене були волонтерки, я випадав там на 4 місяці, і одразу падали і збори, точно так же. Цим. І зараз, якщо ти в порівнянні, ти бачиш, откуда, звідки заходять кошти, яка пропорція от на сьогоднішній момент у тебе в зборах? Це більше те, що ти збираєш під час онлайну, так? Да, да. Ну, нам ще допомагає одна компанія велика, ми не можемо казати її. Але теж дякуємо їм. Да, За постійну допомогу, вони всю війну допомагають. Так що це окрема подяка Стасу, скажімо так. І все, далі без деталей. Без прізвищ, без всього. Величезна подяка. Добре, і ти почав стрімити, вести блоги, в тебе там канали свої з'явилися. Твоє основне це спорт, це як людям привести себе в форму, так? Чи це більше все-таки розлікаловка? Яку ти мету? Якщо ми зараз збори... Загалом мета, дивись, перша мета була моєго приходу на Twitch – це збори. От чесно збори. скажу, це збори, бо я вже був керівником фонду, в мене є бізнес, тобто я не бачив для себе спочатку розвитку, але потім я його побачив. Зараз це збори, і плюс у мене з Твіча все одно йдуть клієнти в зал. Як би там не було, йдуть до мене на тренування клієнти. І є таке. Але це не головний факт. Мені і самому кайф ну, це все робити. І загалом зараз так відбувається, що ти несеш якийсь посил. Здоровий посил, бо навіть для молоді, для усіх. Тобто займатися спортом, гарно себе почувати. Це дуже важливо теж. Загалом для нації це дуже важливо. Розкажи тоді про свій проєкт трансформації, чи як там він правильно називається. Да, в мене є проєкт трансформації, де я беру 11 чатерсів, тобто 11 людей з чату. Я був учасником. І місяць ми їх трансформуємо. Ми даємо харчування, ми даємо як тренуватись. І люди здають звіти, кожен тиждень є стрім по звітам, ми ставимо оцінки, вони ще звітують по їжі. І потім я їм роблю призи, я сам закуповую там мерч, спортивне харчування, і з цього видаю призи потім. І кожен місяць, тобто у нас 4,5 тижні десь іде оцей челендж, потім тиждень відпочинку, цей тиждень ми набираємо новий челендж і так по цьому. Плюс я переводжу зі старого на новий часто людей, щоб вони не кидали займатися. І у нас є прям дуже гарні кейси, вже дуже багато людей змінилось прямо з цього. Є, тоді зараз ми перейдемо до гостування. Ну, давай тоді пюрешку насипемо. Люди, в цих В садочку було. Да, пюрешка. До речі, я хотів згадати, коли я останнього разу таку їжу вживав. І згадав, що Равлик Боб дає можливість не тільки таку пюрешку смачну і корисну, якби тут менше цукру було, так? Ну, це теж прості вуглеводи, менше це не цукор, але фруктоза. Фруктоза. Дуже схоже на цукор. Так. Але прям такі, флешбеки дитинства. Все, у нас тут є, ми потім відкриємо. У нас є пюрешка, у нас є печенько. І є у нас ось такі от галети. Ось. Запах у них не дуже, вони, так як і всі галети, то обоями, то ще чимось пахнуть. Але я так розумію, що завдяки поєднанню пюрешки і галетами буде все нормально. Там в тебе є ложечка, якщо А хочеш. я можу отак. А ти можеш отак, так. Да, можна зачепити? Нічого? Так, звісно, звісно. Ось так спробую.
А чим ти от харчуєшся вдома? У тебе мене якась зараз- дієта там особлива якась, так? Розкажи людям, як правильно харчуватися. Ну, тут треба розуміти, рахувати завжди БЖВ. Своє Білки, Білки, жири, жири, вуглеводи. Да, це головне. Тобто нам треба зрозуміти, скільки людина важить, загалом який в неї спосіб життя, параметри, що вона хоче. Після цього можна сказати, як їй треба харчуватися. У мене це, наприклад, зараз там, умовно, для середньої людини це 1,8-2 грами білка на кілограм ваги. Десь, ну хоча б, ну тут треба розуміти по вуглеводам, тут важче сказати, бо треба розуміти це. Скільки? В мене загалом зараз вуглеводів дуже багато. У мене 280 вуглеводів на день. Ти зараз себе У мене зараз ще процес композиції йде. Тобто, де я одночасно і худну, тобто прибираю відсоток жира, і одночасно стаю більшим м'яза. Я так розумію, це захоплення твоє давнє, правильно? Да. Спорт, я не знаю, фітнес, як це назвати правильно? Ну, я загалом багато там чимось там. Я футболом дуже багато займався. Я трохи боксом займався, мені подобалось дуже. Але зараз трошки травмувався і не можу. Ні футболом, ні боксом. Травмування, да. Спорт це травмування. Ну, постійне. загалом футбол це травмування. А, футбол Це особливо. все на футболі, практично. От всі мої травми по життю це футбол. Були якісь успіхи, там, якісь особливі там. В футболі? Ну, взагалі там свій топ рівень, який там десь на змагання. Був якісь, момент, може, але, були. так сказати, не вийшло в мене. Я гарно відбір пройшов, все. Але, коротше, ці змагання відмінили за рахунок карантину. Я тягнув ще півроку форму, і там все переносилось, я просто психанув. У мене просто тоді ще я зал відкривав на лівому березі. І воно все потягнуло за собою. Тобто я вклався в форму свою. У мене завжди так виходить, що я кудись вкладаюсь. Тобто, якщо якийсь, ну, тобто, спорт це мотивація повинна бути величезна. І, наприклад, якщо ти хочеш кудись готуватись, тобі треба знайти мотивацію. І її от важко знайти саме таку прям дуже сильну, щоб вона тебе тягнула. І тому я починаю щось завжди, якийсь масштабний проєкт робити. Для мене мотивація це ще і заробити грошей. Тобто я, наприклад, придумаю якийсь бізнес, під це мені треба топова форма зі спорту, і воно все підтягує. Ну, ти отак от закручуєш кожен раз, там тобі треба для проєкту топова форма, тобто ти її будеш тримати. І плюс якраз ти готуєшся ще на змагання, щоб щось отримати. Але ти вмієш рахувати. Ти ж розповідав, що в тебе в минулому була відповідно професія зайнятість. Ти знаєш, як правильно розподілити свій час, фінанси і. Але часу постійно не вистачає. На жаль. Навіть більше, чим фінансів, не вистачає часу, скажімо так. Добре, давайте продовжувати, незважаючи на технічну проблемку невеличку. Зараз пюрешку ми продегустували, в нас кукі осталось, печиво вівсяне і ось оцей чанкі пінат баттер. Це гарно. Так, пюрешку пробували. Ми сюди Ми макали. макали. Макануть. Але воно гарно, як от у садку раніше було. Ти така. пам'ятаєш? Да. Чи ти Пам'ятаю. Ти пам'ятаєш? Добра в тебе пам'ять. Це не було. Ти в садок ходив забирати дитину і Пюрешку, Давай я тобі тоді бери, може там якийсь спробуєш ще горіхову давай. пасту. Да. Я Це думаю, топчик буде. що нічого тут особливого не було, типу горіхова паста. Ну, звичайна горіхова- арахісова паста. Арахісова, так. Да. Я теж собі трішечки. Дуже гарна паста. Ми закінчили розмову на те, що в тебе в планах на майбутнє, наприклад, це твоя творча діяльність, я про неї зараз кажу. Ти зараз стрімиш, інтерактив додаєш, чи є якийсь, можеш інсайд якийсь сказати, може ти щось грандіозне плануєш, чи нема такого? Буде величезний проєкт скоро. Прям дуже великий. З великим стрімером. Але ми трошки пізніше вже його анонсуємо, поки ще.
2 тижні треба. Я сподіваюся, ми зробимо відео вчасно. У нас не вийде відео, а вже проєкт вдався. Ні, ну він так швидко не вдасться. Не вдасться. Да, там буде довге Хто ж- розкочування. Хто ж такий стрімер? Да, великий стрімер. Дуже важко вгадати, хто це, але якщо ви спробуєте, то можете написати в коментарях, а ми тоді подивимося, були праві чи не були праві. Дякую тобі велике за те, що... печиво. Точно, печиво, вівсяне. Куштуємо, кажемо пару слів на прощання, бо до зустрічі, точніше. Дякую, що запросив нас в свій зал. Дякую, що приїхали. Да. Нагодували якраз. Випили. Я ж кажу, я так ще не сидів у залі. Нічого. Ми, до речі, з часу ж до У тебе мене, до приїжджаємо. речі, зараз підготовка. Головне, щоб це мій тренер не побачив, який мене готує. Є же ж тренер для тренера, Да. да? А тренер сам не може тренуватися. Ні, може, але завжди треба, знаєш, така людина, яка тебе може трохи так. Ну. Да, Та ми тут що? насварити. А куштувати хіба що це? Це ж не повноцінний прийом їжі. Як сказати? Добре, дякую ще, що Да. долучився. Вам теж дякую. Що, друзі, долучайтесь до допомоги, долучайтесь до допомоги хлопцям. Вони постійно працюють, так що в них дуже багато зборів. Ну і загалом допомагайте війську нашому, бо це наше все зараз. Да, посилання буде під відео або в описі. Дякую, що дивилися. До зустрічі. Побачимось.